В Україні борються із наслідками циклону, який накрив мало не всю територію України напередодні. У більшості регіонів налипання мокрого снігу, хуртовини, сильні пориви вітру, ожеледиця. У 8 областях знеструмлено населені пункти. Найбільше таких на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. У Харкові випало вже 20 сантиметрів снігу. На дорогах перемети сягають подекуди метра. Зранку на деяких маршрутах зупинилися тролейбуси і трамваї. Більше 3 годин провели у сніжному полоні 1,5 десятка пасажирів 3 рейсових мікроавтобусів, які застрягли на трасі поблизу села Скосогорівка. Опівдні їх витягли трактором. Большая проблема по дорогам государственного местного значения – это водители фур, которые едут на лысой резине. Вот. Есть как бы ряд вопросов, но работаем над этим, вытягиваем, подсыпаем, обеспечиваем проезд. У 6 районах области знеструмлені котельні, лікарні, школи. Отключены котельные общим количеством 45 штук. Это Балаклеевский район, Барвенковский, Волчанский, Змеевской, Лазовской и Купинский. На этих котельных находится жилых домов 201, больниц 5, школ 37 и 9 садиков. Затримуються рейси в аеропорту. За даними синоптиків, снігопад припиниться вночі, а завтра чекають зниження температури до мінус 9. Через негоду Черкаська область на порозі 3-го рівня небезпеки. Зночі тут не припиняється заметіль та штормовий вітер. Від ранку у переметах застрягли сотні машин, знеструмлені десятки населених пунктів, скасовані більшість міжміських пасажирських рейсів. Віктор ледве зміг доїхати до Черкас з Умані. Як тепер повертатиметься додому, навіть не уявляє. Машини стоять по обочинах, і ніхто нічого не робить, ніхто нічого не чистить. От і все. І це починається приблизно від міста Звенигородка десь. Розумієте, що немає, дорожніх служб немає, в'їхати нереально. І тим більше, що везеш людей. Через замети рух на трасах поліція перевела на ручне керування. На найпроблемніших ділянках чергує важка техніка ДСНС. Подекуди висота снігового покрову сягає 30 сантиметрів і заметіль не припиняється. Для водіїв, які застрягли у переметах, рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву. Ну, у нас вся техніка, яка у нас є, вся резервна техніка важкої прохідності, вона вся залучена для цих робіт зараз. Також ми там залучаємо зараз військовиків, допомогу нам. У самих Черкасах ситуація не краща. Комунальники вивели на вулиці всю наявну техніку, але встигають прибирати лише основні магістралі. Микола за кермом трактора з 2-ї години ночі. Каже, такого снігопаду вже давно не бачив. Ми ще навіть і оборот не робимо, виходить. Тобто маршрут не доходимо, вже їдемо по тому, там вже насипало сніг. За прогнозами синоптиків, до вечора заметіль та рвучкий вітер послабшують. Однак від завтра знову сніжитиме. Засипає снігом і Сумщину. У північних районах області півметрові замети. Комунальний транспорт курсує за зміненим графіком. На основних виїздах з міста вже добу працює понад 100 одиниць снігоочисної техніки. Автобусне сполучення з віддаленими селами частково заблоковане. Синоптики тим часом попереджають, що снігопад триватиме ще як мінімум 2 дні. Через ожеледицю сьогодні затори і на Прикарпатті. Біля села Олешів довжелезні черги. Автомобілі стоять по кілька годин. Через слизьку дорогу машини не можуть виїхати на підйом. Хоча автодор відзвітував ще зранку. Проїзд дорогами державного значення повністю забезпечений. У Кропивницькому та Кіровоградській області через негоду оголошено 3-й рівень небезпеки. Дороги від снігу чистять більше 130 спецмашин. Проте рух на кількох ділянках трас заблокований. Через вітер та налипання снігу без світла в області 91 населений пункт. Працюють майже 40 аварійних бригад. Світлана Шекера, Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Жанна Дучак, Олександр Яновський, Павло Тимошенко, Володимир Кувакін, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер.